Виступає зірка галактичного масштабу, золотий голос педалі, Педаліо Крутіні! Це така смішна вірусна реклама, де ми вирішили поприкалуватися просто, щоб люди подивилися, посміялися. Навмисно зроблено, що це ніби має непрофесійний підхід, і якби показати, що це ми не сильно там готувалися до цього. Що пишемо? Пишемо. Виступає зірка галактичного масштабу, золотий голос педалі, Педаліо Крутіні! Педаліо! Я тут ні при чому. Ну вона дуже... Це нанотехнологія. Нанотехнологія. Її можна керувати, щоб не було видно рук. Круті педалі, то взагалі така тема. Вона виникла наша... Як це? Перемотка. Це взагалі велосипед, велосипедний кінотеатр. Тобто буде велосипед, до нього під'єднана там система хитромудра, через динамо-машину буде передаватися ток на проєктор, і з проєктора будемо дивитися цікаві різні фільми. От. Перший перегляд планується на День студента, про місце пізніше скажу. От зараз якраз ведуться перемовини. Перша ідея – це крутити педалі, тому що це здорово. Тобто це здоровий спосіб життя, привернення уваги до здорового способу життя, щоб люди більше, хоча навіть взимку сідали, пересідали вдома, припинали свої коники і все рівно крутили педалі. От. Друге – це екологія, тобто щоб люди нарешті, ну зараз дуже багато екологічних тем, але я думаю, ще важливо, щоб люди знали, що можна добувати іншу енергію, тобто не руйнуючи і не затрачаючи сильно, можна просто посидіти, покрутити педалі і потім користуватися цілий день ноутбуком. От. І третє – це дивитися кльові фільми. Фільми, короткометражки – це залучення людей до такої цікавої теми екології, здоров'я і плюс гарне кіно. Якщо довго-довго-довго вдома спати на дивані і дивитись телевізор, можна жиром запливти. Тож, напевно-певно-певно, тоже точно-точно-точно, треба дупу підіймати і скоріш до нас іти. Одягай свої сандалі, і крути-крути педалі, і крути-крути-крути. Одягай свої педалі, і крути-крути сандалі, і крути-крути-крути. Спасибо. Ой, дякую, не надякуюся. Стоп, снято.